Художник із Тернополя Євген Овчарик з 80-х років почав виготовляти фарфорові декоративні роботи. Але це його перша персональна виставка. Тут кольорова порцеляна не для вжитку, а для оздоби. Я дуже багато працюю, буває, над одною роботою. І хочу так дотягнути, щоб не тільки була на картинці ширина і висота, але ще й появився простір, глибина. Ну і в кожній роботі я стараюся так, щоб там було щось недосказано до кінця, вона тоді приваблює глядача. Виготовляє свої роботи кераміст у змішаній техніці і завжди використовує кольорові пігменти, фарбу змішану з білою глиною та надглазурний розпис. Хмельницький художник-емальєр Іван Юрков каже, нічого подібного досі не бачив. Супер, можна таким одним словом сказати, це суперово, файно. Я бачив всякі, в Португалії бачив гарні роботи, но таких, правду сказати, не бачу. Температура випалювання глини – близько 900 градусів, а порцеляни – 1250. Автор каже, випалює свої роботи інколи до 5 разів, доки не досягне бажаного ефекту. Інколи покриває надглазурний розпис фарбою люстр для глянцу. Старший науковий співробітник обласного художнього музею Аніта Немет каже, тернопільський художник – єдиний в Україні в цьому жанрі. В мистецтві, особливо в мистецтві 20-го століття, було дуже багато скоєно різних експериментів, які насправді сильно розширили діапазон можливостей художників. Це така абстрактна форма, і абстрактні об'єкти зараз важливі. Було б класно, якби таких предметів було більше навіть у міському просторі. Виставка «Порцеляна експресія» Євгена Овчарика експонується у рамках всеукраїнського проєкту «Порцеляновий ренесанс України», автори якого, зокрема, харків'янин Валерій Завершинський, мріють про відродження в Україні, виготовлення художньої кераміки і художнього фарфору. Одна із прихильниць ідеї порцелянового відродження – член редколегії хмельницького журналу «Порцеляна» Людмила Карпінська-Романюк. Звісно, можливо, тому що в нас стільки талановитих людей, вони все одно, не дивлячись на ті негаразди, які навколо нас, вони все одно продовжують працювати, створювати, випускати такі унікальні вироби, яка це тонка, яка це гарна робота. Євген – унікальний художник. Виставка «Порцелянова експресія» тернопільського кераміста експонуватиметься в обласному художньому музеї до 24 жовтня. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». На вокзалі будемо чекати такого важного експерта.